Це вулиця Новопрочистинська, колишня Сідова, названа на честь радянського полярного дослідника Георгія Сідова. У 16-му році її перейменували, проте таблички з обома назвами до цього часу зустрічаються на будинках. Черкаські топонімічні назви найбільше змінилися під час двох хвиль. У 16-му році замінили 101 стару назву, а до 2022-го загалом 200 топонімів. У кінці 2022 року Черкаська міська рада ухвалила рішення про перейменування 106 топонімів. Новопрочистинська, я не знаю, що це значить, але дуже тяжело, наприклад, бабушкам виговорити, це дуже тяжело буде знайти таку вулицю. Ті, хто тут жив, народився, то завжди Сідов. А ви на якій вулиці живете? Колишня Горько, зараз Юрія Ілієнка. І як до цього ставитись? Ну, більш-менш. А це Інна Сидорець, яка тепер мешкає по вулиці Нарбутівська, колишня Петровського. Ми, до речі, да, більше пізнали тоді історію нашу українську. Тут таки був Нарбут, у мене проти. На слуху більш в користуванні, люди звикли десь за рік, напевно. Відповідно до правил благоустрою міста, балансоутримувачі зобов'язані стежити за оновленням табличок із назвами вулиць та номерних знаків на будинках. Голова ОСББ Віталій Середенко каже, табличку змінили у 16-му відразу після перейменування Конєва на Теліги. Коштувало це 270 гривень. Ці таблички, вони не є довговічними, вони зазвичай на сонці виграють, тому якраз у нас так склалося, що підійшов срок на зміну, і плюс до того, що то вимагає наше законодавство. Тому вирішено було змінити її. На черзі, каже, чергове оновлення. Просто оновимо. Вона та ж сама інформація на ній лишиться, просто вона виграє. У 16-му році таблички на будинках змінювали за рахунок проплат за комунальні послуги, коментує тему заступниця директора управлінської компанії Ольга Протасенко. Ми ж робимо за рахунок тарифу. Люди платять за рахунок того, що кошти мешканці проплачують. Ми з того тарифа виконуємо ці роботи. Іншого в нас немає, надходжень нас інших немає. Коли замінять таблички на нові назви, перейменовані у грудні 22-го року, поки що під питанням, каже Ольга Протасенко. У нас вулиця Добровольського, 3, де треба дійсно перейменовувати, показчики ставлять, але там заборгованість до 7 місяців. По мірі того, як будуть мешканці проплачувати і будуть наявні кошти на будинку, ми будемо здійснювати заміну табличок на нові, відповідно діючого рішення. Кошти на заміну та відновлення табличок закладено у тариф на утримання будинку, коментує тему виконувач обов'язків директора департаменту житлово-комунального комплексу Сергій Отрешко. Підстав юридичних не замінювати таблички в зв'язку з заборгованістю у управителя немає. Він повинен вчиняти дії з управління будинком і стягувати заборгованість за свої надані послуги у передбачений законом спосіб. Судом, переговорами, але пов'язувати ці речі неправильно з точки зору закону. Існує концепція перейменування вулиць. Це збереження історичних і загальноукраїнських назв у межах Черкас та прізвища людей, пов'язаних із регіоном, розповідає професор історії, член топонімічної комісії Віталій Масненко. Сідова стала Новопричистинською завдяки законам про декомунізацію. От тоді якраз наша Черкаська міська рада виявила достатню оперативність. І справді тоді якраз от 15-му році ці були напрацювання, ну а рішення було прийняті в травні 2016 року. Тоді великий масив вулиць, які раніше ми не могли ніяк зрушити з місця, вони були перейменовані якраз достатньо відповідно до тої концепції, яку ми пропонували раніше. Процес перейменування вулиць – це культура пам'яті. Місто має різні культурні пласти у своїй історії, каже історик, член топонімічної комісії Сергій Шамара. Рівновага між цими всіма назвами і є культурою певною, тому що в одному місці зосереджено щось одне в місті. Так? Тут вітальна культура, тут відпочивають люди. В іншому, у нас вшановуються жертви. Так? Тут, трошки віктимна пам'ять. Так? Зараз склад топонімічної комісії налічує 21 учасника. Це члени ветеранських організацій, депутати міської ради, археологи, історики, мистецтвознавці. Чи комфортно цим людям працювати разом та що відчувають, коли проходять повз перейменовані вулиці у Черкасах, дивіться завтра у нашому наступному сюжеті. Ірина Філенко, Максим Шевченко, Федір Коцаба. Новини Суспільне. Черкаси.